Підірвався на гранаті. У Калуші 51-річного ветерана АТО знайшли мертвим у своїй квартирі. Про подію правоохоронців повідомив його батько, який знайшов свого сина у кімнаті, де стався вибух. На місце події була направлена зразу негайно слідчо-оперативна група. Крім того, в подальшому працівники поліції, коли прибули, зорієнтувалися, що вибухнув якийсь предмет. Туди додатково було направлено як вибухотехніки, так і інші працівники. На даний час з місця події вилучено фрагменти, залишки металічних частинок, які десь дають попередню, можу сказати, що це десь від гранат. Що це було, дасть тільки експертиза. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події, поки у поліції відкрили два кримінальні провадження за статтею самогубство та необережне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами.